напередодні нового року. Мені так холодно, і я боса. Правда, з дому я вийшла в зутах, але чи багато було пуття з величезних старих капців? Ці капці носила моя мама. Ось які вони були великі. Я загубила їх сьогодні, коли злякалась двох карет. Одного капця я так і не знайшла. Другого посупись якийсь хлопчисько. Ось і бреду тепер босоніж. Вам потрібний сірничок. Дешево. А ви купите лише копієчка. А вам потрібен, він вас зігріє. Лише копієчка. За весь цей день я не продала жодного сірника. І мені не подали ні копійки. Сьогодні мене тільки сніжинки втішай. Бачите, як танцює цілий хоровод. З усіх вікон лється світло. І так смачно пахне смаженою гускою. Як же інакше напередодні нового року? Як же мені бути? Повернутися додому я не можу. Я не продала жодного сірника, а за все батько поб'є мене. Та вдома теж холодно. Ми живемо на горищі, де гуляє вітер. Ой, як би мене зігрів вогник маленького сірничка. Якби я посміла витягнути чорпнути ним об стінку і погріти пальці. Як красиво, як яскраво горить цей вогник. Це ж дивовижна свічечка. В її світлі я бачу залізну пічку з блискучими мідними кульками і заслінками. Як славно палає в ній вогонь, яким теплом від нього віє. Але полум'я моє погасло, і пічка зникла. Дивний вогнику, гори, гори, даруй мені казку. Я бачу гарний святковий стіл, покритий білосніжною скатертиною. А цей чудовий аромат, так пахне блюдо зі смаженою гускою, начинутими яблуками. Ні, сірничок, не догорай, не зараз. Так, гори, гори. Ось у всьому світлі я бачу, як сяє різдвяна ялинка. Вона вище і яскравіше тієї, яку я бачила у святий вечір. Ні, моє краще, на її гілях горять тисячі свічок, тисячі вогників. Вони піднімаються все вище і вище і перетворюються на ясні зірочки. Ось одна з них покотилася по небу і залишила довгий вогневий слід. Хтось помер. Коли падає зірочка, чиясь душа відлітає до Бога, говорила мені моя померла стара бабуся.
вона одна у всьому світі любила мене. Бабусю, найрідніша в світі, я знаю, що ти підеш, як згасе сірник, зникнеш, як тепла піч, як смажена смачна гуска і чудова різдвяна ялинка. Бабусю, найрідніша в світі, простягни мені руку, я піду за тобою туди, де немає ні голоду, ні холоду, ні страху. Морозним ранком за виступом будинку знайшли дівчинку. На щічках її грав рум'янець, на губах посмішка, але вона була мертва. Вона замерзла в останній вечір старого року. Новорічне сонце освітило мертве тільце дівчинки сірниками. Вона спалила майже цілу пачку. Дівчинка хотіла погрітися, говорили добрі люди. І ніхто не знав, які дива вона бачила, та серед якої краси вона разом з бабусею зустріла новорічне щастя. Я бажаю, щоб у кожної дитини була родина, щоб дитячий веселий сміх лунав в кожному домі біля святкової різдвяної ялинки.